то був Скалацький район колись, а так було потім Гримальський та Гусятинський, це вже так перейменовували. Село таке було Криве, ну, це теж Тернопільська область. Ну, в дитинстві, ну, ми росли, так, діти, у нас було три сестри, брат. Ну, і мені так попало, що добрі часи були. Мене доглядали, все, ну, та всіх. Ну, і, ну, в церкву водили. Дуже любила в церкву ходити. Тато все мене в церкву брав. Ну, а потім в школу ходила. От то, що в школі навчили, отче наш, і там ще вірую. Вивезли нас в Сибір в 44-му році. Там Іркутську область, ми там виростали. Ну, виросли і така. Мама наполягала, що для дівчини це добре, і для жінки шити. Я думала, що дуже тяжко. Але я видно мала цей дар від Бога. Нас заставляли вдома молитися, щоб дякувати Богу. А потім, як попали в таку ситуацію, і хто там вже контролював нас. Мама все час на роботах, а ми так росли, як бурені. Досліджуючи Біблію, я зрозуміла багато чого, що то я зовсім не так живу, як пише Слово Боже. Ну і я мусила зробити вибір, дійсно, що, тому що, як ви кажете, опинилася на перехресті, бо і чоловік мій не знав, він не читав, а я прочитала. Ну і треба було робити цей вибір. Я вирішила зробити. Хотіла хреститися, та як Христос, бо я ще багато всього не розуміла. Як мені було це зробити? Я боялася чоловіка, бо він не знав, що він не читав Біблії взагалі. І все казав, що ми так. Ми вже в такій вірі, то так ми повинні залишатися. А я не хотіла так залишатися. Ну і Бог поклав такі обставини, що я могла його лишити і поїхати на хрещення, не сказавши йому нічого. Ніхто не переслідує зараз. Я, як то кажуть, вільна людина, і Бог мені допомагає. Дає мені здоров'я все. Вже в такому віці я сама все роблю. Так що я славлю Бога.